Михайло Грушевський, видатний український історик, політик і публіцист, Беміграції в Польщі став об'єктом дії радянських агентів. Його сім'ю затримали та вивезли в СРСР. Сам Грушевський опинився під наглядом поліції та спецслужб. Йому було заборонено публікувати та займатися науковою роботою. Під час утримання в Україні відмовився від співпраці з радянською владою. Незабаром він помер під час арешту в його київському будинку. До цього часу не вдалося встановити точні обставини, які призвели до спалення будинку та смерті видатного українського історика.